Петро Осадчук. Все співає і росте. Щойно дощ пролопотів по дахах, стежках і листі, в дзьобках мокрих горобців крапелинки золотисті. Звичайнісінька сосна, що у річку задивилась, забриніла, як струна, і сонячно зазолотилась. Хата, сад і сірий кіт, все в перлинах переливах. Світ убрався в златоцвіт, як пройшла весняна злива. Все співає і росте, як промчала громовиця. Лугом сонце золоте, в кожній квіточці іскриться. Переможного миру вам!